Одним з найважливіших питань, які постають перед молоддю – вибір майбутньої професії та свого покликання. Але, на жаль, мало хто може прийняти рішення в юному віці. Допомогти в цьому складному виборі та визначити, чим притаманен кожен вид діяльності, вирішила Дніпропетровська ОДА, організувавши майданчик для спілкування. В цей раз темою нашої програми була «Моя майбутня професія». И мы постарались сделать все, чтобы дети смогли увидеть свое будущее и смогли как-то определиться в своем выборе. Участь у заході брала молодь Дніпропетровської та Донецької областей. На цей раз у центрі уваги була професія журналіста. Учні шукали відповіді на питання, як правильно аналізувати інформацію, котра в цей час надходить з різноманітних джерел, та відрізняти фейкові новини, вчитись їх ігнорувати. Ми зараз зібралися, щоб обговорити, що таке фейк, что такое медиаграмотность, и мы обсуждаем профессию журналист, в чем ее плюсы и в чем сложности. Організатори заходу наголошують на актуальності теми. Потік інформації, який отримують діти, впливає на їхню свідомість. Старшокласники ділились думками і висловлювали свою думку з цього приводу. Вже у друге ми проводимо круглий стіл з дітьми, котрі приїжджають з різних регіонів, у тому числі і з прифронтових. Минулого разу діти обмінювалися думками щодо економічного розвитку України.